Григорій Квітка Основ'яненко, роки життя 1778-1843. Григорій Федорович Квітка Основ'яненко, справжнє прізвище Квітка, народився 29 листопада 1778 року на хуторі Основа поблизу міста Харкова, в родині знатних поміщиків дворян Федора Квітки та Марії Квітки, Шидловської, теж із багатого роду. Родовий маєток майбутнього письменника був його улюбленим місцем, яке він майже ніколи не залишав. У молодості побував у Києві й Москві, а з часом далі Харкова нікуди не виїжджав. Жив скромно і розважливо, писав здебільшого після обіду, а ввечері читав написане дружині Ганні Григорівні, яка, за його словами, була першим критиком і власним цензором. З вдячністю за щирість і любов письменник присвятив дружині свої найкращі повісті «Марусю» і «Сердешну Оксану». Григорій здобув початкову освіту під наглядом свого дядька, священника Паладія Квітки, а згодом закінчив Курязьку монастирську школу. Батько хотів, щоб син став військовим, тому в 1793 році його записали на військову службу в кінний полк. Проте хлопця не приваблювала така кар'єра. Згодом юнак іде у відставку в чині капітана, який здобув як дворянин. У 1804 році подав заявку до Старохарківського Преображенського монастиря, але, розчарувавшись у чернецтві, через півроку покинув його, нікого не попередивши про своє рішення. У книжці «Григорій Квітка Основ'яненко» Іллєнко описує цікавий і вражаючий епізод із дитинства письменника, який трапився на шостому році життя. Коли був ще дитиною, няня необачно зірвала на оці ячмінь і його обсіла золотуха. Хворобу вилікували, та зору врятувати не змогли. Хлопчик осліп. Одного разу Гриць поїхав з матір'ю в Куряж поклонитися відомій на всю Слобожанщину іконі Озернянської Богоматері, про яку йшла слава як про чудотворну. Того пам'ятного дня в церкві Гриць несподівано відчув, що з очей спадає поволока. Спочатку замиготіли мінливі зеленкувато-бурі плями, потім пішли кругами рожеві й жовтаві хвилі, і нараз у голубому тумані загойдалися людські постаті, ошатне вбрання церкви. Туман поволі розсіявся, погляд ковзнув по оздобленій золотом іконі. Грицеві стало моторошно, а раптом це видиво зникне і знову все поглине темрява. Він боязко сіпнув матір за рукав і прошепотів: «Мамо, хто це? Де сину? Про кого ти? Хто це? Хто це?» – залепетав хлопчик, показуючи рукою на ікону. «Пресвята Богородиця! А ти що, бачиш?» – сплеснула руками, аж озирнулися передні. Синові шкарі, чисті й допитливі, як і раніше, очі були осяяні якимось вогнем. І вже не смутні, не мертві, а живі, грайливі. «Прозрів, прозрів!» Мати впала на коліна й у нестямі простягла руки до ікони. «Воістину чудотворна, воістину! Зглянулась на наше безталання! Григорій Квітка – багатогранна творча особистість. У 1812-1816 роках був директором Харківського театру, керував танцювальним клубом, добре грав на флейті, фортепіано, поклав на музику чимало власних романсів, зокрема мелодійну кадриль, а його знаменитий марш був надзвичайно популярним у роки війни з Наполеоном. Сучасники розповідають про особливу роль Григорія Квітки в прем'єрі п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка» у Харкові. Царська цензура не дала дозволу на постановку цього твору.
Григорій Квітка-Основ'яненко порадив Щепкіну схитрувати, призначити якусь іншу п'єсу, а перед спектаклем зіслатись на хворобу головного актора і просити замінити цю виставу на дозволену вже в Полтаві малоросійську оперу «Наталка Полтавка». Так у Харкові відбулася прем'єра знаменитої п'єси Котляревського. Письменницьку діяльність Григорій Квітка-Основ'яненко розпочав російськомовними творами. Особливу славу йому принесла прозові твори, написані українською мовою і видані в Москві в 1834 році під заголовком «Малоросійські повісті, розказуваємо Грицьком Основ'яненком». Він першим в історії української літератури утвердив оповідну манеру письма, за що Тарас Шевченко назвав його батьком. Пізніше ці слова поширилися і закріпилися надовго. Батько української повісті – Єфремов. За словами Івана Франка, Григорій Квітка – творець людової повісті, один із перших того роду творців у європейських письменствах. Григорій Квітка-Основ'яненко помер 20 серпня 1843 року після тяжкої хвороби в місті Харкові, похований на Холодній горі. Григорій Квітка-Основ'яненко розпочав літературну діяльність у 40-річному віці. За 25 років творчої праці він написав російською та українською мовами майже 80 творів різних жанрів – фейлетони, листи, комедії, оповідання, романи, історично-художні нариси, літературно-публіцистичні статті. Драматургія. Твір «Шельменко-Денщик» – двомовна комедія, написана російською мовою, а головний персонаж Шельменко говорить по-українськи. Драматург створив захопливий сюжет про те, як хитрий слуга втручається в життя панів і пошиває їх у дурні. «Сватання на Гончарівці» – перша п'єса серед малоросійських опер після «Наталки Полтавки» Котляревського. В основі сюжету – соціальний конфлікт. Багач Кандзюба хоче одружити свого пришелепкуватого сина Стецька з Уляною, донькою Прокопа Шкурата й Одарки. У п'єсу органічно введені українські пісні, обряди й танці. Широке використання фольклору, обряду сватання, сцен народного життя надало комедії неповторного національного колориту. Музику до цієї опери написав композитор Стеценко. Проза. Писати прозові твори російською мовою Григорія Квітка-Основ'яненка надихнув неймовірний успіх земляка Миколи Гоголя. Але Григорій Квітка вибрав свій шлях, створивши цікаві реалістичні повісті, романи з ознаками сентименталізму або гумористично-сатиричні, Іван Халявський, Жизнь і похождення Петра Степанова, Сина Столбікова, Ярмарка, Гануся та інші. Поява творів українською мовою була обумовлена потребою, життям народу, розвитком національної культури, коли велися гострі суперечки про право на існування української мови і літератури. Пізніше, коли повісті письменника здобули визнання і славу, він зазначав: «Щоб довести одному панові, який не вірив, що малоросійською мовою можна написати ніжне, зворушливе, я написав Марусю». Україномовні твори Григорія Квітки-Основ'яненка за способом зображення поділяють на дві групи – сатирично-гумористичні, солдатський патрет, конотопська відьма, пархімове снідання та інші, і сентиментально-реалістичні – Маруся, сердешна Оксана, Козир-дівка та інші. Зауважте! Творчість Григорія Квітки-Основ'яненка високо оцінив Пантелеймон Куліш. Автор Марусі належить до тих письменників, які прикрасили будь-яку літературу за вірністю живописання з натури і глибиною сердечного почуття. Україна ставить його поряд із найбільшими живописцями звичаїв і пристрастей людських.
З літературних досягнень Григорія Квітки Пантелеймон Куліш виокремлює насамперед те, що він нас увів у мужицьку хату, поставив за мету звеличити внутрішній образ українського народу, що в його творах постає образ глибокоморального простолюдина. У цьому уособленні українського народу зосереджена висока суть загальнолюдських доблестей. Герой квітчиної повісті Маруся – простолюдин-українець, людина в повному значенні слова, у всіх її поняттях і діях. Уражає нас саме якась велич, у якій відчуваєш природну шляхетність натури людської. За жанром Маруся – соціально-побутова і сентиментально-реалістична повість. У ній зображено життя українського селянства, працю, побут, звичаї українського народу. Тема твору. За основу сюжету повісті взято історію ідеального кохання сільської дівчини Марусі та міського хлопця Василя. Батько відмовляється віддати єдину доньку за сироту Василя, окрім того, що хлопець бідний, його ще й записано в рекрути. Парубок іде на заробітки, аби відкупитися від солдатчини. Якось під час бурі Маруся застудилася і згодом померла. Повернувшись із заробітків та не заставши Марусі живою, Василь іде в монастир і згоря невдовзі помирає. У повісті багато позасюжетних елементів, українські народні звичаї, обряди, весілля, сватання з усталеним текстом, емоційними піснями, дотепними примовками. Уражає сцена похорону, народні голосіння, в устах батьків виписані з етнографічною точністю. Майстерно змальовані в традиціях сентименталізму чудові пейзажі української ночі, елегійна картина ранку, що стали взірцем для багатьох поколінь письменників. Композиція повісті відповідає різким змінам сюжетної лінії. Повість не поділяється на глави. Умовно в ній можна визначити три частини – позасюжетний вступ, роздуми автора про сенс життя людини, сюжет, моралізаторські висновки, епілог з повчальними настановами. Герої твору уособлюють високі морально-етичні якості простої людини. Усіх їх автор наділяє ідеальними рисами – чесність, порядність, повага до батьків, працьовитість, віра в Бога. Ось як автор описує Наума Дрота в експозиції повісті. Наум Дрот був парень на все село, де жив. Батькові й матері слухняний, старшим себе покірний, меж товариством друзяка. Ні півслова ніколи не збрехав, горілки не впивавсь і п'яниць не терпів. З ледачими не водивсь, а до церкви, та хоч би й маленький праздник, тільки піпу дзвін – він уже й там. Свічечку обмінить, старцям грошенят роздасть і прийметься за діло. Коли прочує якусь бідність, наділить по своїй силі, совіт добрий дасть. Цього ідеального героя Господь наградив Настею, жінкою доброю, роботящою, хазяйкою, слухняною. І що було на ум не забажа, що ні задума, Настя ночі не поспить, усюди старається, б'ється, достає і вже зробить і достане, чого мужикові хотілось. Не менш ідеальними рисами наділено їхню дочку Марусю. На все село була і красива, і розумна, і багата, звичайна, та ще й к тому тиха і смирна, й усякому покірна. Дівчина з великою шаною ставиться до батьків та односельців, її працелюбність, покірність уражають. Коли мати радить доньці піти погуляти з подругами, вона відповідає: «Лучше я, на те місце упоравшись, та ляжу спати, раніше встану, заміню твою старість, обідати наварю й батькові в поле понесу. А на вулиці що я забула?» Василь, та що вже завзятий, уже де появиться, то всі дівчата коло нього, і танцювати, і жартувати не узяв його біс. Та й красивий же,
Заради своєї коханої Марусі він готовий на все, навчається читати і писати, йде на заробітки, а коли повертається, то не витримує втрати милої та з часом помирає. В образі Василя найяскравіше втілено риси сентименталізму. Психологічний стан закоханого хлопця, віщування серця під час прощання пари на кладовищі, переживання смерті Марусі, добровільний відхід від мирського життя. Горе, що спіткає цих ідеальних героїв, здатне розчулити будь-яке серце. Саме таке завдання ставили перед собою сентименталісти. За стильовими ознаками – це сентиментально-реалістична повість. Теорія літератури. У світовій літературі сентименталізм виник в другій половині XVIII століття і замінив класицизм як його заперечення. Замість королів, лицарів та імператорів героями стали вихідці з низів, селяни і ремісники. Поглиблюється зв'язок з усною народною творчістю. Для сентименталізму характерні такі ознаки. Підвищений інтерес до людських почуттів, співчутливий тон розповіді, який змушує читача розчулитися і плакати над долею героїв. Проста композиція твору, у якій сюжет розгортається послідовно. Герої ідеальні, наділені зовнішньою та внутрішньою вродою, позбавлені негативних рис. Персонажі з простого народу, змалювання побуту та звичаїв простих людей, акцент на їхній моральній вищості над панами, нездоланні перешкоди на шляху закоханих, увага до описів природи, наявність пророчої деталі чи епізоду, що натякає на трагічний кінець. Дуже часто смерть героя від стихійного лиха, хвороби, нещасного випадку. Григорій Квітко-Основ'яненко теоретично осмислив і практично застосував у власній художній творчості новий на той час літературний напрям – просвітительський реалізм. «Пиши про людей, бачених тобою, а не вигадуй характерів небувалих, неприродних, дивних, диких, жахливих».